Це Артемка у нас, це Андрюшка маленький, найменший, то Юра. Зранку Оксана має трохи вільного часу. Старший син Дмитрик, йому рік і 10 місяців, до обіду з нянею. Молодші сини нагодовані і солодко сплять. Треба другу кроватку ставити, бо вони вже не вміщаються нас поперек. А місця для другої кроватки немає. Малеча спить дружно, але варто одному з хлопчиків прокинутися. За кілька хвилин відкривають оченята і інші. Вже в них графік змінився, вже вони сплять мало, гуляють багато, плачуть багато. Сна тільки мало, а так всього вистачає. Ще не вистачає рук, зізнається Оксана. Кожен з синів хоче, щоб його пригорнули, поносили на руках. А ще ж треба встигнути із хатніми справами. Поки чоловік Роман на роботі, з малечою допомагає бабуся, 64-річна Любов Миколаївна. Треба бігати швидко. Уповільнено в нас не виходить. Треба швидко, з самого ранку, як встаєш, і до 11 часов треба бігати, бо в нас швидко все їсти, так можемо на ходу тільки, можемо у 4 часа, у 5 підобідати. А так у нас не вистачає. Вранці каву можемо попити, до вечора можемо. Оце конвейер, він, да, оце він постійно. Безперервний. Стірка, вішає. Найїсти, да. Поїли, тут бутилочки помили, помили, постерилізували, готові, тут, да, не встигли там відійти, вже Діма іде, треба Діму кормити, Діма поїв, треба їх класти спати, тут ці кричать, треба їх знову кормити. На другому місяці вагітності Оксани лікарка повідомила, який сюрприз чекає на подружжя. Вони мріяли про дівчинку. Каже, там ви знаєте, що там не один плід? Кажу, ні, так і не два. Вже потім, я не пам'ятаю, на якому зі, то вона сказала, що всі троє хлопчики. Ну, бо я кожні два тижні їздила на спостереження, бо в мене перша вагітність складна була, і вік уже ж в мене такий немолодий, то мене спостерігали. Кожні два тижні я в Київ їздила до війни, а потім вже все, і потім вже поїхала на Черкас. Оксана згадує, Київ у квітні стояв у заторах. До Чернігова не пробитися. У Полтаві теж було неспокійно. Залишилися Черкаси, там вона здобувала вищу освіту. Під час останніх тижнів вагітності підтримували студентські подруги і весь колектив центру. Плановий кесарів розтин минув без ускладнень. Малята з'явилися на світ 26 травня, а вже 31-го чоловік Роман забрав дружину з дітьми додому в Прилуки. І вже вдома почалася нова історія. І от вони підростуть, їм вже ж треба десь ігрову зону якусь, а їй нема. Дуже багато речей, дуже багато всього. І цих і комоди, бо все це треба, бо їх троє, і Дімка ще четвертий. Я не знаю, як ми будемо в цій хаті все це розміщати. Оксана каже, чоловік мріє не про футбольну команду, а про будівельну. Разом з помічниками Дмитриком, Андрійком, Юрієм та Артемом вони колись зведуть власний будинок для своєї великої родини. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.